Страх втрати, він не тільки до тих людей, яких ти знаєш. Ми вам говорили з 2014 року, що він піде далі. І тому їх політика умиротворення, політика діалогу не спрацювала. Свобода має бути озброєна. Питання не України, питання глобальної безпеки. Українська армія зараз могла би бути вже активом для Збройних сил, в принципі, для НАТО. Дуже така cross-party delegation. У нас були дуже важливі зустрічі як з республіканцями, так і з демократами. Вітаю, друзі! Отже, сьогодні ми будемо говорити про фронт народної депутатки Марії Іонової, як змінила війна, повномасштабне вторгнення на сьогоднішній день. Всі ті речі, які для нас були стандартними, з якими ми вже жили, навчилися жити, і плани, які ми будували. Марія. Марія Іонова – народна депутатка України, родом із Києва. Свій професійний шлях починала із консультації з економічних питань у приватному секторі. Згодом перейшла працювати у службу державного протоколу і церемоніалу секретаріату президента України. У 2008 році була обрана депутаткою Київської міської ради, а з 2014 року є народною депутаткою України від партії «Європейська солідарність». Входить до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я починаю, напевно, з того питання, яке буду задавати кожній нашій учасниці цього проєкту, тому що проєкт називається «Політикиня і війна», і він покликаний надихнути інших жінок, які займалися політикою. І зараз, ну, внаслідок того, що, звичайно, ми переформатували свій звичний ритм життя, можливо, не можуть знайти своє місце або вважають його не настільки насиченим, яким би воно мало бути. Тому що не секрет, що кожна з нас однозначно, я думаю, і ви також, і я задумуємося над тим, може ми замало робимо, можливо, ще треба щось, можливо, там би було більш вдало і краще. Одне з перших питань – це те, що люди до 24-го і після 24 лютого розділили в Україні своє життя. І багатьох з наших громадян є питання, особливо коли вони бачать народних депутатів, чи знали вони, чи вони прогнозували, наскільки вони були готові до цієї ситуації. Вітаю всіх, Юль, дякую за нашу зустріч з тобою. Ми вже працюємо по багатьом питанням дуже багато років із нашими постійними, так само, міжнародними партнерами. Але перше, так на початку сказала, мій фронт, я, да? Я вважаю, що це наш фронт спільний, і він вже насправді досить тривалий час. Друге, у нас просто посилилася наша робота, ну, в разі загострення, тому що для нас переважної більшості громадян України війна розпочалась в 2014 році. Да? А те, що ми кожен раз задаємо собі питання, чи достатньо ми робимо, дуже цікаво, що ти сама знаєш, що це питання більше приналежне для жінок, до політиків, а не чоловіків. Але, знову ж таки, тут без критики, ну така, мабуть, натура нас так відрізняє. Ми не можемо так узагальнити, дійсно залежить від характеру. Те, що змінило життя, звичайно, що змінило дуже кардинально. Але кардинально змінило, що якщо раніше ти там думав, може, кожну хвилину, якщо змінити, як допомогти, як когось привести на фронт, як змінити законодавство. Зараз, мабуть, це така більше кожну секунду. Да? І те, що відчуття оцієї вдячності нашим Збройним силам, всім там волонтерам, да, тим небайдужим, які роблять свою роботу, і не тільки свою роботу, але все, що від них залежить, ця вдячність, вона просто зараз так з такою любов'ю, мабуть, ще більш такою глибокою, ще більшою, тому що наша історія знайомства з Збройними силами, не тільки з чоловіками, а й жінками, розпочалась у 2014 році. І відвідуючи фронт, не тільки я, ти знаєш, це Ірина Геращенко, і на початку це була Ірина Луценка, і наші дівчата Івана Климпуш-Цинцадзе, і Ірина Фріз, і дуже багато інших в попередньому скликанні, дивилися, що відбувається, як ми можемо змінити закон на законодавчому рівні, але так само
ну, це вже ставали, знаєш, такими родинами. Да? Ми вже там одружували дітей, ми брали участь, теж нас запрошували на весілля. Це ти вже знаєш дружин, ти вже знаєш дітей. Тобто, і от 24-го сталося те, що це для тебе вже настільки рідні люди, що ти читаєш кожну новину. І оця, цей страх втрати, він не тільки до тих людей, яких ти знаєш, а дійсно до тих всіх, хто там, хто насправді зараз веде цю боротьбу і втрачає життя за ті наші переконання, ті наші ідеологічні цінності, які ми досить тривалий час виборюємо. А фронт робіт, він насправді майже такий самий. Єдине, що він більше інтенсивний. Те, що стосується дипломатичного фронту, да, але на початку війни в будь-якому випадку ти був волонтер. Наприклад, я від політичної партії «Європейська солідарність» відповідаю за Луганщину. І на початку це дуже було дуже важкі регіони. Наразі це було питання і переселення, і евакуації. А у нас дуже багато хлопців пішли хто в тероборону, хто в Збройні Сили. Тобто все це емоційно було дуже важко, і на початку війни так само ми дуже активно все коментували в міжнародних ЗМІ, тому що ми розуміли, що чим більше публічна підтримка в тій чи іншій країні, тим більше це спонукає політиків до дій. Да? І коли ти запитала мене, чи я знала, ми це знали з 2014 року. Ми розуміли, що ну, Путін він так просто не залишить нашу країну. І тому з 2019 року наші меседжі і наше завдання не змінилися. Це сектор безпеки і оборони, це угоди про асоціацію, це дипломатичний фронт, і тому і це децентралізація посилення. Да? Тобто, і тому ми так ну, емоційно, може, виступали в парламенті в контексті того, що готуйтеся. Для нас готуйтеся, що перше, це, да, це нам для нас було важливо виконання державного замовлення. Як сприймали тоді, коли от, ну, хотілося дійсно, аналізуючи те, що давали нам і іноземні партнери, і ми розуміли, що, можливо, десь недостатньо, як сприймали і колеги, і друзі. Тому що ну, я по собі знаю, коли я приходила і розмовляла з людьми, і пояснювала людям в громадах, в районах, що необхідно перевірити сховище, їхня готовність, так? Уявіть, в Турійському районі Волинської області приїхати і за день до вторгнення говорити про те, що треба це зробити, при тому, що до цього ще за 2 місяці це обговорювалося разом з ними ж, і вони нічого, зрозуміло, не зробили за цих 2 місяці. І, ну, люди після мого від'їзду, особисто мого від'їзду, ну, багато між собою проговорили, що, напевно, у мене десь є якісь зміщення. Так? Ну, зараз, все ж таки, під час війни, ми намагаємося не критикувати, але звертати увагу. Там з 2019 року так, ми критикували. Зараз ми все ж таки звертаємо увагу і прохання, що має бути виконана робота над помилками. Ми сильні, коли об'єднані. Так, так, і тому зараз, звичайно, ми і перемагаємо за того, що вся країна об'єднала. Так, ми говорили про те, що резерви мають бути, про те, що оборонний сектор має бути заповнений. Більше того, коли партнери міжнародні почали нам про це говорити в кінці жовтня, було дуже важливо максимально забезпечуватися зброєю, амуніцією і використати час для того, щоб підготуватися. І ми розуміли, що це не буде тільки Луганська-Донецька область. Ми з вами розуміли, що це буде і з півдня, і ті навчання, які проходили в Білорусі. Але знову ж таки, поставили крапку, треба зробити висновки. І просто зараз рухатись і зміцнювати, і розуміти, що все, армія, мова і віра, те, що було ну, такою ідеологічною фундаментом за часів Порошенка з 2014 року, що це ідеологія країни нашої. Ну, це, країни мені нашої. Здається, це ідеологія будь-якої зараз, от якщо взяти побудову успішної держави. Так? Якщо ти розумієш, що ти в безпеці, якщо ти маєш свої цінності і їх цінуєш, поважаєш мову, і якщо ти віриш, бо багато хто зараз не може не погодитися з нами, що реально насправді українці зараз в молитвах проводять фактично ну не просто свій кожен день. Ми живемо молитвами, враховуючи ті обставини, де ми опинилися. Та Юля, але давай не забувати те, що ще московський патріархат, яка це була агентура, тобто ще це ж було про питання в тому, що що вони освячували там вбивати українців, да? Тобто у нас мережа, і говорить, тому що не на часі.
Дивись, багато хто зараз, ким вони керуються? Думкою прихожан, які просто зазумбовані? Да? Ну, я вважаю, що політики мають приймати хоробрі і дуже важкі рішення, але вони стратегічні, розуміючи, що питання буде вже після. Питання про автономію. От, власне, багато і політиків публічних заявляли про те, що, можливо, російський патріархат міг би отримати автономію для того, щоб не збурювати суспільство під час війни. Юль, це зараз, як нам говорять, що може бути якийсь інший статус кандидатства країни в Європейському Союзі. Да. Це якісь не, да, ми якісь інші. Дивись, це напівміри. У нас зараз час не є напівмір. Коли немає незручно. У нас абсолютно. У нас зараз, ти сама знаєш, що ти завжди, от те, що тобі говорять прямо, ти прямо відповідаєш. І от нам зараз важливо оці всі напівміри, напіврішення, оці всі сіри тона прибрати. Нема у нас зараз сірих тонів. У нас є світло, у нас є диявол, і ми маємо розуміти, що так само і наші союзники, ну, не можна, неможливо зараз повернутися до діалогу. Ти не можеш повернутися до діалогу, коли тебе досі вбивають, коли тебе ненавидять, коли тебе нищать, гвалтують і тортури відбуваються по відношенню не тільки до військових, але й до наших цивільних громадян. Тому, знаєш, зараз ми теж чуємо, ну, може там якийсь там мирний договір буде. Який мирний договір? Ні, у нас була, наш мирний про, договір – це так. Членство в НАТО. Оце наша гарантія безпеки. Була, все. Так, була заява про те, що завжди війна підписується договором мирним. Ну, почекайте, є акти про капітуляцію. Знаєш, я трошки зараз ми з тобою... От, ти розпочала своє питання, як ми працювали до того і що ми робили зараз. Насправді, з 2014 року я дуже рада, що у нас була синергія в дуже гарячих дискусіях. Але у нас була синергія інститут президента, уряду, парламенту і громадянського суспільства. Я пам'ятаю найгарячіші дискусії. Але ми завжди говорили по змісту і ми завжди говорили ідеологічно. Так само, як гендерна рівність. Гендерна рівність в сфері безпеки і оборони, Міноборони. Ну от згадай, як на нас дивилися пани генерали, які, ну, все ж таки не хотіли відійти. Питання, для чого це робити і на що це вплине, да, в подальшому. Так, але от такими маленькими кроками нам все одно дуже багато всього довелось зробити. Хто зараз в Збройних силах? У нас, знає, майже 18% жінок в Збройних силах. І які вони, так? Скільки у нас жінок зараз в теробороні? Переважна більшість волонтерів – це теж жінки. Я зараз не вихваляю там окремо стать жіночу, да? Але наскільки ми показали, як ми в партнерстві можемо бути сильнішими. Тобто ніхто, коли ми говорили про гендерну рівність, ми ніколи, ну, не говорили про те, що жінки мають переважати. От ми тут все зараз маємо на першому місці. Ні. Ми говорили про рівність, про партнерство, про те, що має про перед можливість якої і право. Не було в 14-му. Абсолютно. Можливість і право. І нам так само було не дуже легко змінювати законодавчу гілку влади на все це. Знову ж таки, але в нас нічого не змінилось. Ми маємо удосконалювати далі. І тому, як тобі сказати, і тому ми, повертаючись на 2019 рік, тому для нас було важливо виконання наших умов і критеріїв і до ПДЧ, та, і до членства в НАТО. Тобто тим ми можемо закидати і говорити нашим союзникам, а чому ви нас не берете, а от ми хочемо бути там. І у нас війна. Не питання. Зараз, так, ми розуміємо, що, ну, політичний напрямок, він важливий. Але це не виключає те, що ми ці критерії маємо виконувати. І ми маємо показати ці наміри. І це не потрібно для кого. Це потрібно для нас самих і добре, для нашої держави. А про перспективи членства ЄС і членства в НАТО. От ваша, твоя особиста думка в форматі того, коли це може бути реальністю, часові проміжки. Тому що дуже велика кількість громадян, читаючи цю інформацію, ну, сприймають її досить таки позитивно і налаштовані вже. І дослідження, які провів Міжнародний республіканський інститут, останній, який він оприлюднив, вони говорять про те, що громадяни України 60% вже бачать і говорять, що пора в НАТО, а 92% в ЄС. Да, 92% в ЄС. Моя особиста думка, те, що ми спочатку мали би бути в НАТО, да? Раніше чи пізніше. Да? От все ж таки там саміт в Мадриді, ну, хотілося б, щоб не повторювали помилки ні Німеччина, ні Франція. Але наразі ми розуміємо, що дійсно не на часі там це рішення саме в червні. Те, що стосується кандидатства, я вважаю, що воно можливе, так, воно політичне було б, але вже ЄС би показав би наміри і показав би Путіну, що все, це вже частина нашої європейської родини. І знаєш, як би це не звучало там, ну, може, глупо, але тоді би важче було Путіну
іскандерами і градами стріляти з території Росії, знаєш, на українську територію, яка вже отримала статус кандидатства в Європейському, на статус кандидатства в Європейському Союзі. І це питання політичної волі, але це не виключає, знову ж таки, виконання критеріїв. Більше того, я тобі хочу сказати, коли отримуєш статус кандидата, розпочинається і мають розпочатись переговори, там дуже жорсткі механізм контролю, ну, так, це те, що нам потрібно. Плюс і галочку, чи ви виконали, чи не виконали. Але багато хто говорить про те, що, наприклад, дивіться, ви, ну, що вам дасть там вступ в НАТО, якщо станом на сьогодні ви отримуєте величезну кількість допомоги, і ваша армія – це вже ті хлопці, які можуть стати прикладом для них, так? І я чула неодноразово і по телебаченню, і в публічних якихось дебатах, і серед громадських активістів, що є уже такий момент, коли нас нібито, знаєте, починають готувати до того, що, ну, ми і так маємо багато, і цього має бути нам достатньо. Два аспекти. Перший. Українська армія зараз могла би бути вже активом для Збройних сил, в принципі, для НАТО. Тобто є вже перевага. Перевага, да? Абсолютно. Про тобто, але про це треба говорити, так, що це ми будемо активом для НАТО. І не треба оцей, знаєш, комплекс меншової вартості. У нас він історично сторіччями десь на підсвідомості. Ні, вже ці часи завершились. Те, що стосується от, тих країн, які все ж таки пережили радянську окупацію, да, це Балтійські країни, це країни Польща, Чехія, да, Словаччина, вони ще пам'ятають. І тому вони зараз так само мають право, і вони адвокацію проводять в країнах ЄС. Так, я хотіла спитати, те, що впливає, бо одні країни нас більше підтримують, і це явно видно, так? Так. А інші країни дуже так обережно цю тему намагаються оминути. Я розумію, що мова йде про фінанси, про гроші для них в першу чергу, але вони не бачать загрози фізичної для не себе. Бачать. Психологічно в країнах Європейського Союзу, ті, з якими у нас є кордони, які були під російською окупацією, вони зараз мають право говорити про те, що, дивіться, моральне право. Ми вам говорили з 2014 року, що він піде далі. І тому їх політика умиротворення, політика діалогу не спрацювала. І тому зараз ми звертаємо їх увагу на те, що санкції, нафту і газ, вони ключові. Ну, ти не можеш з однієї сторони говорити, ми з вами, українці, ми даємо вам зброю, абсолютно, а там фінансувати Газпромбанк, який дає зарплати військовим Російської Федерації, і вони в цього банку купляють озброєння інше. Тобто, ви тоді, знаєш, ви тоді або... До розумних, або до гарних. Да, тому, знаєш, і це треба говорити в очі. І вони мають теж зрозуміти, що так, з Другої світової війни змінились часи, вже треба вийти з цієї зони комфорту, тому що наразі питання не України, питання глобальної безпеки. І зараз війна йде проти НАТО. Так, але українці їх зараз зупиняють на своїй землі. І ми втрачаємо наше життя і гідність життя. Це насправді у нас еліта зараз гине. І не тільки ті, хто в Збройних силах, а ті, хто пішов добровольцями, да, в Збройні сили, в територіальну оборону. Тобто ми розуміємо, що наскільки це, ну, навіть давай подивимось на Маріуполь. 36-й морпех азовці, ну, тобто, це все інтелектуальні дуже чоловіки і дівчата. І тому важливо їх, ну, максимально дійсно зберегти життя. А коли ми говоримо з тобою про союзників, вже часи дешевого газу і продавання мерседесів Російської Федерації має завершитись. І тому дуже зараз треба стратегічно і системно працювати як з Францією, так і з Німеччиною. Щоб не було повторення помилок і 2008 року не тільки Бухарестського саміту, але коли закрили очі на Грузію, коли у нас, знаєте, таке було повільне там по Молдові, Сирія, коли вони отруювали Великобританію, коли вони втручались в вибори в Нідерландах. Тут, розумієш, цих фактажу, його дуже багато переліку. Тільки чомусь іноді деякі партнери дивляться це, знаєш, закритими очима. На але це. Ж ми йдемо успішно в форматі інформаційної кампанії. Насправді успіх – це те, що велика кількість ну, жінок з дітьми, які повиїжджали, вони досить активно заявляють про те, що відбувається в Україні. І те, що станом на сьогоднішній день в країнах Європейського Союзу ми бачимо приглушений уже формат оцього рупору, який був там, так, цей Russia Today і так далі, воно мусить давати свої наслідки, так, говорити про політиків, які зараз приймають рішення, і аналізувати ще треба той момент, що їхні виборці все рівно аналізують самі те, що відбувається
змінюється, і теж можуть впливати на подальшу їхню долю як політики. Юлі, знаєш, те, що показує дослідження, якраз парадокс. Те, що суспільство, навіть в країнах ЄС, і я зараз говорю і про Німеччину, і Францію, тому що ми з собою розуміємо, що їх позиція ключова, вирішальна для... І там підтримка суспільства є більшою, ніж зараз ті рішення, які приймають політики. І тому ми можемо дозволити собі так говорити. Тому що, ну, знаєш, тут ми трошки там критикували, але насправді ми дійсно вдячні те, що вже було зроблено, те, що зараз робиться, і про постачання зброї так само. Але це має бути швидше, ефективніше, оперативніше і більш рішуче. Розумієш, не треба контролювати стільки, скільки зброї вони дають Україні. Ми ж не просимо, як це сказати українською, boots on the ground. Ми просимо, ми самі воюємо, ми втрачаємо життя. Дайте залізо, дайте і модернове. І тому, знаєш, коли ти казала про початок війни, ну, насправді, ми ж тобою теж знаємо, що не всі наші союзники вірили, що ми встоїмо. Так, і в них говорили, до речі, візит в Вашингтон. Ну, це ж теж проговорювалося. І питання того, яке було відношення на той момент до ситуації в Україні, і які були прогнози. Знаєш, коли з нами зустрічались, може, так з нами говорили, да, що там, може, ми вже з вами там не побачимося, бо там говорили, що для вашої безпеки, може, важливо там вам виїхати. Колись ми там зможемо про це говорити, ми там вдячні за те, що дбали про нашу безпеку, але навіть думки такої ніколи не було, знаєш, десь там виїжджати. Тобто ми розуміли, що все суспільство, ну, воно направлено на те, щоб боротися. І так оці наші слова, знаєш, це важко пояснити німцям або французам, коли ми готові дійсно вмерти за свою свободу. Тільки ми їм намагаємось пояснити, що свобода має бути озброєна. І тому, відвідуючи дійсно візит в США, ну, він був такий дуже відвертим, я би сказала. Тому що ми можемо собі дозволити сказати, що в 2014 році ми вже чули «do not escalate». Ми вже чули. І зараз повторювати ті самі помилки не треба. Дайте нам озброєння. Так, ну ми скільки можемо вже ковтати той Будапештський меморандум, де ті гарантії безпеки? Так Путін зацікавлений в першу чергу розвалити в тому числі і міжнародні інституції. Це як ООН, ОБСЄ. Він робить все для того, аби знецінити. Абсолютно. І показати всьому світу, що ви нічого не варті. Але тоді будьте три кроки попереду нього. Чому ви весь час по йому порядку денному працюєте? Ми весь час нас доганяємо. А він весь час трусить цим, знаєш, ядерною цією зброєю. Та окей, ну він уже показав, що він на все може піти. А наша яка стратегія? А яка стратегія в Сполучених Штатах? А яка стратегія у Європейського Союзу? По Росії, по Україні. У нас одна стратегія – перемогти. У нас одна стратегія – мир на наших умовах. А не те, що зараз ми з вами чуємо, там якесь таке, знаєш, там кандидатство. І оце Італія, те, що якийсь там план, план, який нам знову запропонувало, і там якийсь там статус нейтралітету. Не треба. В Вашингтоні, я вважаю, що ми, по-перше, їхали командою, дуже така cross-party delegation. У нас були дуже важливі зустрічі як з республіканцями, так і з демократами. І оця спільність позицій з американського боку і з українського боку, знаєш, вона дає результат. Вона дає синергію. Ми побачили, наскільки Конгрес почав дуже активно включився. Держдеп на рівні DOD, Міністерство оборони, тобто неурядові організації. Тобто, насправді, це все дає результат. Але зараз треба дуже працювати. Перше, зброя, санкції, фінансова допомога. І далі не на словах, а в діях бути з Україною, бути з українцями, тому що ця війна проти демократії. Я дуже дякую. Всі побачили цю міць, але я мушу запитати останнє. Добре. Я знаю, що були члени родини під окупацією. Були. Да, були. Звідки, взагалі, як це переживалося? І... Юль, я зараз може вже я блондинка, тому може не видно сивого волосся,
Насправді відчуття те, що ми були готові до війни, я була там з 1 лютого, і ми про це з моїми дорогими подругами обговорювали і готувалися. Івана була Климпуш-Цинцадзе теж так дуже переконлива. Ми були готові те, що це станеться. Так? І ми готувалися і по документам, і тому, що, скажімо так, евакуювати дітей в будь-який момент. Але так сталося, що наш родинний будинок бабусі і дідуся нашого, він в Орзелі. В Орзелі, дивіться, будинок там 1954 року. Це родинне таке місце сили, да, для нас, у нас родина 18 людей. І ми не рахуємо двоюрідні і недвоюрідні, тобто у нас такого немає, всі рідні. І тому там залишалась мама на старша сестра, залишились, не встигли вони виїхати. Моя двоюрідна сестра з чоловіком, з двома дітьми. Відверто тобі хочу сказати, так, вони просиділи два тижні в підвалі, до нас приходили дві групи росіян. В той момент, коли вдалося, коли відкрили евакуацію, тобто це теж окрема історія на дуже довго, як нам вдалося їх довести. Я пам'ятаю, ці коридори є, немає. Так, і нам треба було ще туди доїхати, і як доїхати. Вони доїхали, це все було дуже небезпечно, теж їх колону там і обстрілювали. Слава Богу, вони евакувалися, але у нас залишались там сусіди, які просто були, пережили Другу світову війну. І я тобі відверто скажу, це люди настільки непереможні, а ми дуже вдячні нашим сусідам, тому що вони, слава Богу, залишились живі. Вони врятували там, ну, як би там не було, але орки хотіли повісити собаку, яка важить там 60 кілограм, тобто їх врятували всі сусіди. Те, що там було, відбувалось в хаті, Юль, ти знаєш, це неможливо передати, оцю ненависть, і це та інша зовсім цивілізація, яка ми ніколи її не зрозуміємо, ми дійсно абсолютно інші. Жили двоє груп росіян, там перше, в нашому будинку, те, що там, де вони їли, там вони ходили в туалет, у нас снаряд попав в дах, там і все інше. Неважливо, головне, що всі живі, здорові, але те, що пережили люди в Бучі, в інших в селищах от від Мотижина до Бородянки, знаєш, ми їх потім об'їхали з дівчатами, так само і з нашими хлопцями. Насправді ця біль і ця лють, вона буде ще через покоління. Я дуже переживала за свою племінницю, тому що вона, ну, я в принципі переживаю за всіх дівчат, дітей, хлопчиків. Тому що для орків, для цієї орди, в них, знаєш, нічого немає людського, і тому вдячна долі, що ці жахіття були пережиті, ми там врятувалася родина. Але те, що душа за кожного нашого цивільного громадянина і військового, ті, хто пережили ці всі трагедії, жахіття, воно рухає нами боротися далі. І знаєш, тому потрібно дуже важке озброєння, тому цей дипломатичний фронт зараз працює на таку повній швидкості для того, щоб було більше важкого озброєння, більше модернового озброєння для наших збройних сил. І щоб ті міста, які під окупацією, ми їх звільнили, тому що ми розуміємо, що там відбувається, може відбуватись під окупацією. Я реально дуже вдячна. Спасибі за розмову. Дякую. Я надіюся, що ті українці, які будуть нас дивитися, надихнуться. Дякую. І зрозуміють, дякую, що з такими жінками нам нічого не страшно. Все буде Україна. А я ще раз хочу нагадати вам про те, що сьогодні ми спілкувалися в рамках проекту Міжнародного республіканського інституту «Політикиня і війна». Цей проект покликаний надихнути кожного українця і українку, робити усе від них залежне для того, аби ми швидше перемогли. Ми переконані, що це станеться. Я надіюся, що такі бесіди показують вам, наскільки важливим бути мобілізованими, зосередженими і робити усе від тебе залежне, аби невеликими кроками наближати таку велику і бажану для всіх перемогу.